Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. І зараз ми будемо говорити не про політику, не про економіку, не про бідних, багатих, антикорупційне бюро, Генеральну прокуратуру, а будемо говорити про те, що відбувається у світі технологій та науки. Отже, учора відбувся запуск ракети компанії Ілона Маска SpaceX. Ракету звати Falcon Heavy. У нашій студії ми вітаємо Валерія Боровика, голова правління Альянсу «Нова енергія України». Доброго вечора, пане Валерію. Всі засоби масової інформації подали цю новину, запуск Falcon Heavy, як один з найбільших проривів в космічній галузі. Чи можна так це вважати? Частково так, тому що, в принципі, ракета надважка, вона виносить на геостаціонарну орбіту 19 тонн, до Марса може долетіти 16 тонн донести. Тобто це такий, мовно кажучи, крок до розвитку космонавтики в дослідженнях нових планет, інших планет і доставки грузів до цих планет. Мало того, скажімо так, доставка цих грузів буде бюджетною, тому що 3 ступені і 2 бокові і центральна ступень мають повертатися. Звісно, що при цьому запуску були проблеми. 2 ступені повернулися, а центральна ступень, деякі двигуни не запрацювали при посадці, і вона там на 100 метрів відхилилася від заданої точки і була потоплена в Атлантиці. Але це дійсно такий, знаєте, прорив інженерної думки, тому що ми знаємо шлях Ілона Маска, коли він продав PayPal, коли в нього були кошти, він почав задаватись питанням, а чому такі дорогі запуски, чому таке дороге космічне дослідження. Він почав думати, як можна використовувати існуючі ракетоносії, здешевити, поїхав в Росію, почав домовлятись з росіянами про купівлю їхніх ракетоносіїв, бойових ракетоносіїв, і в кінці кінців не домовились і вони взяли дуже велику ціну дали, і потім він прийняв рішення розробляти ракетоносії власні. І потім окремо, як комерційний проект. Як комерційний проект, і фактично у них він майже всі кошти витратив, які мав витратити на ці проекти, і потім у них вдалося. І зараз ми бачимо ці прориви, тому що фактично вже якби постійно повертаються ступені ракет назад, і подвійне використання вже йде для запуску нових ракетоносіїв, виведення нових вантажів на орбіту. Коли ми говоримо про розробку SpaceX, компанію Ілона Маска, цієї ракети, перш за все, Ілон Маск, він є розробник, але він також є і бізнесмен, так? От надважкі ракети, здається, за останні 30 років не розроблялися. Для чого це зараз? Ну, по-перше, я б сказав би... І кому це може бути цікавим, так, якщо це розробляє комерційна компанія? Я б сказав би, що в першу чергу він бізнесмен, в другу чергу він координує розробки таких ракетоносіїв, не тільки ракетоносіїв, а ще й планується пілотований корабль і багато що іншого. Передісторія була така, що коли прийшов Барак Обама в кризових ситуації до керівництва країни, вони дуже сильно скоротили бюджет НАСА. І фактично був даний такий зелене світло розвитку приватного сектору в цьому напрямку. Тобто в космічних технологіях прийшли декілька компаній, одна з них Ілона Маска, ще одна Rocket Lab, новозеландська компанія, яка спочатку сама розвивалася, на 3D-принтері побудували, вони зробили ракетоносій електрон, перші запуски були невдалі, потім досить нещодавно вони запустили, нехай не до кінця, не на ту орбіту, яку потрібно, вивели вантаж, але в принципі це прорив був, і на другому етапі вони отримали фінансування якраз в Сполучених Штатах. Потім Virgin Galactic почала розвиватись, інші компанії, тобто є ряд компаній, які почали боротися за насовські закази, замовлення. Чому? Тому що бюджет став менший,
запити Міністерства оборони, бізнесу, компаній, які надають Ми говоримо зв'язок, саме про телебачення. гроші для розробок, так? Так, вони фактично якби потребують цих запусків, але ці запуски були дорогі. Прорив пішов в запусках індійських ракетоносіїв. Вони досить прості. Наприклад, наш супутник, який там обладнаний двигуном українським, який розробила наша лабораторія перспективних реактивних двигунів, він якраз полетів, сінгапурський супутник, він полетів на індійському ракетоносії. Росіяни потім почали відвоювати свою частину більшу ринку. І тому фактично був запит на здешевлення запусків і комерціалізацію цього напрямку. І Маск якраз, скажімо так, піджав Lockheed Martin, Boeing, значить інші компанії по цінам в наданні послуг, наданні комплектуючих для космічної галузі. І це стало таким шляхом, умовно кажучи, вперед, і це дало поштовх розвитку різних компаній, різних технологій і так далі. І, в принципі, якби по великому рахунку, якби НАСА не підтримала в деякий час Маска, то, можливо, б ми цього всього і не побачили, і компанія збанкрутувала. Але в порівнянні, там, наприклад, з Україною, чи то навіть Росією, там більше, скажімо так, лояльно ставляться до диверсифікації платежів і надходження і надання замовлень, і тому підтримали компанію, побачили, що може бути успіх, і він прийшов. Зараз з нами на зв'язку є Валентин Гаденов, астроблогер, він себе так називає, письменник і популяризатор науки із Швеції. Доброго вечора, пане Валентине. Добрий вечір. Добрий вечір всім. Пане Валентине, от Ілон Маск – це геній теперішнього часу, чи це хороший бізнесмен, який просто має чуття, на вашу думку? Ну, во-первых, нужно отметить, что Илон Маск – это новый вид миллиардеров, которые поняли одну очень важную вещь, что можно тратить деньги не только на все обычные, чем занимаются миллиардеры, на пустые яхты, на дворцы, я не знаю, а именно вкладывать в проекты, в людей, развивать все, добиваться новых достижений, чтобы планета удивлялась действительно с открытым ртом. И Илон Маск, его пока очень сложно сравнить с другими, так как он все-таки один из первооткрывателей, можно так сказать, вводителей новых технологий. Хотя, как и сказал предыдущий спикер, что появилось достаточно много уже частных компаний, таких как Blue Origin, Джеффа Безоса, владельца Амазона, или тот же Virgin Galactic, Rocket Labs, кстати, да, я согласен, в Новой Зеландии, самостоятельная компания. Таких компаний будет все появляться больше и больше, только именно как раз с целью добиться новых достижений, которых человечество еще до сих пор не видело, что поднимет их, естественно, позицию как первооткрывателей, и даст новые, значит, идеи, направления тех же технологиях, за которым потянутся другие люди, и возникнут еще, будут обязательно другие имена, скоро появятся, как только мы будем развивать все эти технологии. Мы говорим о ракете Falcon Heavy, да? Я читал немного о том, что произошло вчера, но вот большие грузы и перед этим когда-то доставляли, так, в космос. В чем феномен Falcon Heavy? Ну, во-первых, то, что Falcon Heavy многоразовое использование. Уберите эхо, пожалуйста, ракета многоразового использования. И поэтому стоимость всего таких, значит, шоу, да, будет падать. И доступность создания таких ракет, значит, которые будут самостоятельно доставлять грузы до других планет, будут только развиваться.
Я немного не понял вопроса в конце. Повторите, пожалуйста. Я говорил о том, что вот в чем феномен Falcon Heavy, потому что большие грузы и когда-то тоже доставляли в космос, так, запускали в космос. Вы уже ответили на мой вопрос, ну да, потому да. что это многоразовая ракета, так? То есть тогда только Так. раз можно было запустить. Да, это первое и очень важное, и самое важное, я думаю, критерий. Но дело в том, что еще учащение вот этих всех полетов в космос увеличилось. То есть, если раньше мы запускали раз в год, да, в два, то сейчас происходят практически еженедельные запуски. И поэтому все начинает развиваться, все начинает становиться дешевле. И я думаю, в скором будущем мы увидим более впечатляющие моменты, чем машина Тесла. Вот, вы также писатель, так? Вот если сказать, что сделал сейчас Илон Маск с Falcon Heavy, что он открыл? То есть это только начало, но чего? Ну, во-первых, это начало того, самого важного, что в скором будущем будет возможным построить космический корабль, который полетит к другой планете. Это вообще-то и является тестом вот Falcon Heavy, именно является... Да, это уже реальность, то есть межпланетные корабли — это следующий шаг. Так как уже будет отработана, значит, ракетная технология, когда они уже будут запускать и возвращать их так же, как Falcon 9, да, без всяких происшествий, будут запускаться уже корабли, которые будут привозить грузы на Марс. Допустим, Маск планирует отправить несколько кораблей на Марс с оборудованием, значит, да, с провизией, с запчастями, со всем, чтобы, прилетев туда, люди, да, имели уже какую-то базу, из чего создавать, значит, колонию, из чего как жить, какие-то предметы, которые им будут нужны, которые они не смогут привезти. Поэтому Falcon Heavy именно является вот этим первым шагом к таким супертяжелым вещам, как космические корабли, и причем способны летать на очень большие и долгие расстояния. Дякуємо Валентину Гаденову, астроблогеру, письменнику, популяризатору науки, який включався з нами із Швеції. А ми продовжуємо розмову із Валерієм Боровиком, головою правління Альянсу «Нова енергія України». От мене запитання. Так, Ілон Маск це розробляє, ми чуємо його ім'я, яке гримить по всьому світі. Колись говорили про гонку озброєнь і також суперництво у космічній галузі. Ілон Маск всіх помножив на нуль? Ні, звісно, що ні. Дуже гарні прориви останнім часом є в Китаї. Значить, вони роблять і пілотовані кораблі, вони роблять такі, скажімо так, прототипи шатлів, які будуть повертатися назад. Я б хотів би трошки поправити нашого колегу. Справа в тому, що космічні кораблі і так літали і на Марс, були досліджені і так далі. Невеликі. Він хотів сказати пілотовані. Це якраз людьми мається на увазі. Тепер можливо запускати пілотовані, і теоретично можливо, щоб вони поверталися назад, люди. Тому що якщо це вже, скажімо так, багаторазове використання, то коли ти доставив туди декілька ступенів ракет, то там можна зробити космодром невеликий і запустити назад уже на землю, що і планується в майбутньому. Думаю, що не в скорому, тому що новий президент, старий новий, да, Трамп зупинив марсіанську програму фактично і зосередився на місячній програмі. Хоча я в Абу-Дабі зустрічався із сином астронавта, який другим ступив на Землю, і фактично він є керівником програми марсіанської, то вони, це було рік тому, вони були дуже налаштовані. Вони фактично ставили собі 5 років по першому освоєнню Марсу, і там просто по дням уже в них було все прописано. Це син База Олдріна. Значить, і можна сказати, що зараз будемо бачити,
Маск зняв з себе там повноваження радника президента, ну не ще до цього, ще тоді, коли там вихід із Паризької угоди президент Трамп анонсував. І тому, якщо повертаючись до того, що ми будемо там бачити в наступних кроках, можна сказати, що зараз це був такий маркетинговий більше хід. Тобто запустити автомобіль з сидячим там роботом туди, значить, показати це все, написи і так далі. Дуже красивий, такий, як кажуть, дуже дорогий рок-н-рольський ролик. Але є тут дійсно своя інженерна думка, і це досить, скажімо так, надихає. Ми теж маємо намір проєктувати ракетоносії. Ми один уже пілотний проєкт там дивимося. Ми займаємося, звісно, що саме головне – це двигуни-супутники зараз. Зараз у нас програма по супутнику Чистячику, тому що дуже багато є запусків. Це гарно, що ці ступені повертаються, але на орбіті там тисячі, десятки тисяч є уламків кораблів, розбитих кораблів, знешкоджених кораблів. Китайці збили свій супутник. Це була така частина програми зоряних війн, умовно кажучи, під такою назвою. Американці збили, і ці тисячі шматочків розлетілись, тому зараз захаращена космічна орбіта, і це дуже перспективний буде бізнес, я думаю, через декілька років, тоді, коли ООН і комітет ООН якраз по космічному мусору, міжнародні організації приймуть законодавство по обов'язковому очищенню орбіти, обов'язковому виводу після експлуатації супутників і кораблів з космічного пространства. Але наш попередній спікер сказав, що унікальністю цієї ракети Falcon Heavy є те, що вона є багаторазова. Так? Але наскільки мені відомо, багаторазові також були в історії і Радянського Союзу, це ракета «Енергія». Вони, справа в тому, що вони не були доведені, це ж був тільки один запуск. Фактично вони не доведені були. І через кризу це не розробили, так? І не тільки, дуже дорога технологія була. Це точно так же був Тушка був реактивний літак в Радянському Союзі, але він проіснував декілька років, маршрути всередині Радянського Союзу, тому що дуже дороге в обслуговуванні, декілька аеропортів приймало, а дорогі квитки радянські люди не тягнули і не ставили їх дорогі квитки. Точно так же енергія, він фактично Буран, який енергія виносила в космос, він зараз пилиться, стоїть на Байконурі, і вже ця програма заморожена. І розморозити її, умовно кажучи, дуже дорого коштує. Потрібен ініціатор, потрібні кошти серйозні вкласти в те, щоб зробити багаторазовість запуску, так як зробив Маск. Дивіться, попередні роки розробками такого роду ракет займалися переважно уряди і країни, так? Радянський Союз, Сполучені Штати Америки. Тут розробила компанія приватна, так, SpaceX. Вона зараз є передовою, але ці ракети можуть бути цікавими і для урядів. Наприклад, колись було велике протистояння між росіянами і Сполученими Штатами Америки. Росії може бути цікавою ця ракета, на вашу думку? Ні, тому що вони принципово роблять, як і американці. Вони можуть використати якісь компанії приватні, можуть використати інші ракетоносії для запуску для своїх цілей. Розвідувальні супутники, державні супутники, вони не будуть даватись для запуску там потенційним ворогам. Зараз, тобто Ілон Маск, наприклад, якщо буде пропозиція від Росії, він принципово не продасть, так? Тому що, наскільки мені відомо, Росія і Сполучені Штати Америки, вони зараз націлені на освоєння місяця, наприклад, так? Росія не буде і купляти, і Ілон Маск не буде продавати. Нічого навіть про це говорити. Тобто це не цікаво. Росіяни хочуть, космічна галузь хоче освоювати цей бюджет самостійно. Їм краще потратити і заробити там, вибачаюся, на карман і щось зробити, чим купувати у когось. І це приниження буде російської гідності. До речі, поговоримо трохи про бюджет і про наші досягнення. Так, з нами зараз на зв'язку є Павло Дегтяренко, голова Космічного агентства України. Доброго вечора, пане Павле.
Доброго вечора. Добрий вечір, Павло. Які ваші враження від запуску Falcon Heavy, от чисто як голови космічного агентства, підкреслю, України? Ну, по-перше, як інженер, я вважаю це видатним досягненням битової науки і технології. Це дійсно без перебільшення видатне досягнення на рівні з, мабуть, запуском Гагаріна у космос, а потім перших кроках американців по Луні. Чому? Тому що зараз ця подія трапилася тоді, коли це вже не занадто дорого для людства і технічно створює технічну можливість промислового засвоєння космічного простору. Коли ми говоримо, наприклад, про розвиток космічних технологій, так, де тут Україна? Чи Україна назавжди загубилася? Колись Україна це була одна з центральних країн, де розвивалося ракетобудування. Ну, ви, мабуть, здивуєтесь, але Україна на світовому космічному ринку вельми помітна країна завдяки своїм підприємствам, які активно працюють в міжнародних проєктах, таких як, наприклад, програма «Антарес» американська, яка запускає ракети для постачання вантажами Міжнародної космічної станції. Це за ці ракети українські підприємства виставляють перший ступінь. Наприклад, європейська ракета-носій «Вега» легкого класу, для якої українські підприємства розробили і виготовляють двигун 4-го ступеня. Це саме той двигун, який відповідає за точність виведення супутників на орбіту. Ми працюємо в багатьох інших проєктах там, де є попит на високотехнологічну продукцію. І хочу зауважити, що це продукція з дуже високою доданою вартістю. Це саме те, на що зараз усі намагаються перейти від сировинних постачань. Дякуємо Павлу Дегтяренку, голові Космічного агентства України. Ми продовжимо розмову, будемо вже скоро завершувати, так? Ще 2 хвилини з паном Валерієм Боровиком, головою правління Альянсу «Нова енергія України». От Павло Дегтяренко, він сказав такі речі, які загал не знає, так? Всі вже звикли чути про те, що Україна в багатьох галузях, особливо технологічних, є відсталою. Ви погоджуєтесь, підтверджуєте слова Павла Дегтяренка, що, в принципі, ми не пасемо задніх? Частково так, але, на жаль, із-за того, що держава не фінансує такі розробки, фактично дається на те ж космічне агентство, дається фактично на зарплату, на підтримання, умовно кажучи, в тому стані, в якому є. На розвиток не виділяються кошти, замовлень немає. Навіть оборонні замовлення, які йдуть там на Міністерство оборони, де потрібні там знімки там, і так далі, вони закуповуються в іноземних операторах, замість того, щоб згрупуватися і за ціною там на 3 роки закупки цих знімків запустити супутники. Уже це можна робити. Проблема в Україні те, що із-за цього недофінансування немає новітніх розробок, яких не просто там в ідеї там на папері, а які б реалізовані були, протестовані, були б прототипи, а тим більше льотна історія. Їх немає. І наші так звані партнери, там великі країни, великі держави, давайте чесно скажемо, вони більше хочуть замістити те, що є в Україні, і зробити в себе більше, чи то росіяни, чи то американці, чи то французи, в основному французи, тому що ми для них серйозні конкуренти. А тут, щоб було поле і гуляли вітра. Тобто спеціалісти, звісно, із-за того, що немає такого фінансування, вони роз'їжджаються, йдуть в інші галузі, чи то просто не допрацьовують. Відтік спеціалістів був офіційно лише щорічно 10% в космічній галузі,
хоча їх працює дуже багато. І дуже класні, реально класні спеціалісти. Але, на жаль, немає таких серйозних замовлень. Ну, якщо в Південмашу сюди буде замовлення на зеніти і буде все нормально робитись там щорічно, там хоча б 5-6 зенітів вони зможуть робити. За словами Ілона Маска, колись він сказав, що це він вважає одною з найкращих ракет в світі після своєї Фалкона. Значить, зеніт, він бюджетний, гарний і надійний. То тоді Південмаш буде працювати. Але тут потрібно знову в Україні зробити так, як це зроблено було в Америці. Розвиток приватного сектору і підтримка держави приватного який поки сектора. що нікого не цікавить. Дякуємо Валерію Боровику, голові правління Альянсу «Нова енергія України», з яким ми говорили про те, що запуском ракети «Фалкон Хеві», здається, розпочалося майбутнє. Чи насправді воно почалося, покаже час. Мене звати Любомир Ференц. Закінчуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. Вже за кілька хвилин дивіться програму «Прайв» з Севгіль Мусаєвою.